Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Слава Богу. Бог помінив до цього часу, і минулу неділю ми провели водне хрещення, прийняли, вступили в завіт. 10 людей з нашої церкви і 4 із Васильківської церкви. І хотілося б звернути увагу тих, хто прийняв хрещення давно, хто приймає зараз. Особливо тих, хто прийняв хрещення давно, яку ціну ви платите за те, що слідуєте за Господом? Яку ціну ви платите за те, що ви слідуєте за Господом? Ви знаєте, що дехто, можливо, навіть спокійно так живе і абсолютно не переживає, або... і слідує за Христом, він буде платити ціну. Він буде платити ціну. По-перше, коли ми прийшли, ми відмовилися від наших гріхів, які були. А вони були для нас добрими. Ми жили в гріхах. Ми ці гріхи любили. Ці гріхи нас тримали, як пута. І це був обман для нас, що нам так добре. Але коли Господь просвітив наш розум, наше серце, через Його Слово прийшло усвідомлення, що це руйнує наше життя, це руйнує нас самих, це наше оточення так само зазнає від нас неприємності і дав Господь покаяння. Коли людина покаялася, людина відмовляється від всіх тих гріхів, які тримали її. Вона вмирає для гріха, вмирає для цього світу. Це ціна, це ціна. Іншого шляху немає. Слідувати за Христом, як не померти для світу, для гріха. Христос не інакше нас викупив, як помер на Христі. Тому що Він взяв наші гріхи беззаконня, і Він пішов на хрест для того, щоб померти за нас. І це була плата за всі гріхи людства. Коли ми відмовляємося від цього, ми слідуємо за Христом. І є умови слідування за Христом. Є умови, які вони чекають кожного християнина. Коли хто приходить до мене і більше, ніж мене любить батька свого, і матір, дружину, і дітей, братів і сестер, та ще й життя своє, то не може учнем моїм бути. Це сказав Господь Ісус Христос до всіх тих, які приходять до Нього. Я вчора зачитував, давав наставлення коротеньке, або давав шлюб для одної молодої пари. Я казав, що ти готовий зректися себе, до хлопця питав, ти готовий відмовитися від себе заради цієї дівчини? Він каже, готовий. І це на все життя. Напевно, на все життя треба ж відмовлятися, правда? І питав у дівчини, ти готовий відректися від себе заради нього? Без цього щасливі люди не будуть. Без цього любові не побачиш, коли ти не помреш для себе або не зречешся від себе. Тому що в шлюбі так само є таке наставлення, не належиш собі. Правда, апостол Павло? Не належить собі чоловік, і жінка собі не належить, а належить якраз один одному. І стоїть одним тілом. Це є умова стати одним цілим, одним тілом. Не належати іншому. І ось як Христос говорив, для того, щоб слідувати за ним, коли хто приходить до мене, то він має полюбити всім серцем своїм, всією душею своєю, це перша заповідь, Бога. Бога. І Христос сказав, що якщо хтось більше, ніж мене, любить батька свого і матір, дружину і дітей, братів і сестер, та ще і життя своє. Скажіть, батьків треба любити чи ні? Обов'язково. Коли ми говоримо про дружину чи чоловіка, треба любити.
діти. Так це повеління таке, що треба любити. Дітей люблять батьки. Треба любити дітей, які б вони не були. Ми любимо своїх дітей. А життя ми любимо чи ні? Ми любимо життя. Через те ми прийшли до Господа, бо Він дає вічне життя. Ми любимо життя тут на землі, але ми і любимо і вічне життя. В суботу відійшла вічність моя тьотя, в п'ятницю відійшла вічність моя тьотя, якій було 94 роки. І коли я її провідав на Пасху, по-моєму, десь я був, провідав її, я кажу, ви хочете так вже туди до батька, ви хочете вже додому? Вона казала, знаєш, мені й тут добре. Я не вважаю, що вона як невіруюча казала, вона як віруюча, вона правду казала, вона не лукавила абсолютно. Каже, ну, 94 роки, вона каже, я маю їжу, я забезпечена всім, мене криша над головою, мене доглядають. Каже, мені і тут добре. Та ще, знаєте, вона трудоголіком була. Ще 93 роки ще на городі сапала і полола, і все там робила. Скажіть, можна було далі ще жити так цій людині? Та ще могла б, якщо навіть Бог 100 років продовжував, то вона ще жила. Але певна межа є, до якої йдеш і далі не перейдеш. І вона пішла в оселі, і вона вже бачить, що там набагато краще, я так думаю. Вона, якщо попала на небо, знаєте, до Господа, то я думаю, що вона жалкує, що вона не просилася туди раніше. Але це людське життя, ми любимо життя. Нам близькі рідні, такі, знаєте, наші діти, наші внуки, правнуки, і так, знаєте, ми зав'язані тут на землі, і Бог дав тих почуття в нас, в серці. Але Христос сказав, ціна слідування за ними, особливо ті, які прийняли хрещення в цю неділю, ціна слідування за Христом досить висока. Коли будуть моменти в твоєму житті за твою віру в Господа Ісуса Христа, потрібно буде залишити сім'ю, залишити дітей, залишити. Ви думаєте, що ми живемо в такий час, що це ніколи не станеться, не відбудеться? Це може так швидко все змінитися. Ми пам'ятаємо ще ті часи, коли віруючих батьків, багатодітних сімей забирали дітей за те, що вони були віруючі. Коли сьогодні, знаєте, є закони, але є беззаконники, які не роблять закон, а роблять по-своєму, беззаконня роблять. І вони думають, що вони безпокарані будуть. І таке є і теперішній час, коли потрібно за те, що ти християнин, відповідати і стояти твердо. І от Ісус Христос говорив, за цю ціну, яку потрібно платити. Коли сьогодні молоді люди йдуть на роботу, коли сьогодні світ пропонує вільну любов, коли сьогодні в відносинах немає ніяких меж і границь, а християнин, або християнка, або хлопець, або дівчина, вони кажуть, ми цього не робимо. Не від того, що ми не можемо робити, а від того, що я не хочу це робити. Тому що я люблю Господа. Я не буду це робити, тому що це протирічить моїй совісті. Це може спортити мої відносини з моїм Богом. І людина приймає це рішення і рухається до кінця. Ми знаємо історію з Біблії, як Іов свій час, коли його було забрано діти, майно забране в нього було. Все забране в нього було. Заради одної цілі, випробування цієї людини, як він вірує в Бога. Все забране в нього було. І одна річ, життя, або його здоров'я, його фізичний стан. І ось, і навіть Господь дозволив торкнутися його тіла. Тільки життя залишилося в ньому, але і тіло руйнувалося його. І він сказав, нагий я народився, і нагий я помру. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Це гарний приклад для всіх тих, хто вірить в Бога і хотів би слідувати за ним до кінця. Ми не проповідуємо якусь філософію.
Ми читаємо це в Біблії, це сказав сам Ісус Христос. І хто не носить Христа свого і не ходить слідом за мною, той не може бути учнем моїм. Ідучи за Христом, бути потрібно послідовником Його. Це є той хрест або та доля, яку бере людина на себе, слідуючи за Христом. Іде слідом за ним. Христос сказав, він не може бути моїм учнем. А учні Господа Ісуса Христа, вони будуть по Слову Божому, де я, там і слуга мій буде. Так написано в Божому Слові. І ось сьогодні ці приклади є для нас, для вас, брати і сестри, які вступили в завіт з Господом, які довший час ви слідуєте за ним. В нашому житті можуть прийти несподівано різні випробування, і ми бачимо, як це приходить. Наші брати, деякі не сподівалися захворіти так смертельними хворобами або стати каліцтвом на все життя. Абсолютно ніхто не планував, але християнин став в такому положенні, і це випробування серйозне його вірі. Можуть бути інші випробування, ми не знаємо, ми не хотіли, ми молимося, щоб Господь збавив нас від лукавих і негодних людей, від аварій, від всякого всього. Але може бути в житті допущення в нашому, випробування нашої віри. І хрещення в огні – це не таке просте хрещення. Хрещення вогнем. Ми знаємо, що Іоаннове хрещення в покаянні було. Було хрещення, водне хрещення, є хрещення Духом Святим, і ми знаємо, що є ще огняне хрещення, через що потрібно пройти християнину. Але Господь обіцяв бути з нами завжди і скрізь. Слава нашому Господу. Можливо, мамі немає, тата нема поруч, братів і сестер нема поруч. Господь обіцяв не залишити нас, коли ми його не залишимо. Ми маємо слідувати за Христом, підрахувати, чи ми зможемо йти до кінця. Скажіть, молоді люди, які вступають в шлюб, чи вони можуть все розрахувати на все життя, як буде? Але вони роблять крок віри і їхні почуття, вони обіцяють на все життя своє. І ось дотримуються цієї обіцянки. Вони, чи добре їм, чи не добре, чи складається все, чи не складається, вони хочуть зберегти вірність один одному і любов. І хай Господь благословить нас, так само, брати і сестри, всі, хто вступили в завіт з Господом. Ми добровільно це зробили, ми обіцяли йому свою совість, ми обіцяли служити йому, ми обіцяли. Це наша ціна, яку ми платимо, або яку ми платимо за нашу, знаєте, слідування за ним. Бо нечесно було, коли Христос за завіт заплатив таку ціну, яку ми знаємо, це хрест, це голова, це ціна за завіт з нами. І коли ми хочемо вступити в цей завіт, коли ми кажемо, що ми хочемо бути в цій спільності, ми платимо ціну. Ми помираємо для цього світу, щоб жити з ним. Слідуючи, звершуючи своє спасіння, ще додатково платимо ціну, коли нас ненавидять, коли нас злословлять, коли нас не люблять. Але ми робимо так, як Христос сказав, що ми робили. І в цьому є благословіння для віруючих людей. В цьому є якраз перемога віруючих людей над тим, що трапляється, чому в нас є ціль, в нас є мета, до якої ми йдемо. І ось тут говориться якраз далі в цьому розділі, що коли ти будуєш, обрахуй все, щоб ти міг би добудувати. Коли ти воюєш, порахуй, чи ти зможеш перемогти. Сьогодні ми чуємо це. Хтось переможе, хтось має перемогти, хтось може. Ви знаєте, що програють всі. Боги не найцінніше втрачаємо, це людське життя. Як з одної, так з іншої сторони. Але сьогодні думають люди, хтось виграє, знаєте. Сьогодні, коли ми з Господом, ми, можливо, можемо втратити все. Але не втрачаючи Господа, ми не втратимо вічності. Майже нічого не втратимо. Втратимо те, що втратимо рано чи пізно. Але головне не втратити вічне. Це вічні цінності. Це вічне життя,
яке в Ісусі Христі. І тому я хотів би ще раз побажати всім, хто вступив в завіт з Господом. Всі, хто давно вже вступив в завіт з Господом, а ті, які ще на тиждень прожили з Господом, сестри, як ви? Підніміться там 200 разом, підніміться на ноги, ми хотіли побачити. Так, сестра, будь ласка, підніміться ви. От. Ще хто прийняв хрещення, є тут, ну от, три, о, є на балконі, там є, так, ще є. П'ятеро є в церкві, ще п'ятеро вже немає, бачите, десь. Може, випробування прийшли в їхнє життя? Але я не думаю, що, я думаю, що все в порядку. Як ви це тиждень прожили? Все добре? Все добре. Дякую за вашу листа, якого ви написали в телеграм-канал для цієї церкви. Наша сестра Валентина дуже дякує цю церкву. І вона мені казала, за 19 років, каже, це перший її виїзд був такий. Так чи ні? Це перший виїзд. І вона цілий день була. Спека, все, а вона цілий день була на базі. Знаєте, і я думаю, що це є. Це прекрасний момент в вашому житті, хай вас Бог благословить. Давайте ми скажемо Господу, Господи, ми не знаємо, як буде наперед, але ми хочемо бути в Твоїх святих руках, ми хочемо триматися Тебе, ми хочемо, ті, які сьогодні проходять огненне випробовування, а серед нас є такі, що Господь дав їм силу, благодать свою і послав захист свій. Давайте ми про це помолимося. Амінь.